В отелі «Проєкт» сьогодні головне на Суспільному «UA Поділля». Мене звати Олена Киміняш. Усіх вітаємо. З 2016-му у Хмельницькому реалізовується програма «Громадські ініціативи». Як креативлять громадські організації задля отримання грантів і які задуми вже вдалося втілити за кошти громади, з якими проблемами стикаються, чи насправді це дуже легко, усе будемо з'ясовувати із головною спеціалісткою управління економіки Хмельницької міської ради Мариною Дудар. Добрий вечір. Тож, пані Марино, шостий рік буде реалізовуватися у Хмельницькому програма «Громадські ініціативи». А за ці роки скільки всього проєктів вдалося реалізувати і які найбільш такі примітні вам здаються? Починаючи з 2016 року по 2020 рік в місті Хмельницькому було реалізовано 69 мікропроєктів громадських організацій. У 2021 році було реалізовано 9 мікропроєктів. Викромити якісь одні і сказати, що вони найбільш вдалі та найбільш креативні, важко, тому що наші громадські організації, вони активні, прогресивні, вони працюють, удосконалюються щороку. Але можу назвати, наприклад, мікропроект «Анімаційна лабораторія». Громадська організація «Хмельницька спілка кінематографістів» реалізували офіс, де вони створюють анімаційні мультфільми з пластиліну. Дуже креативно, дуже цікаво, запрошують діток. Взагалі такі вони цікаві, інтерактивні. Ще один мікропроект. Зауважте, будь ласка, в якому році він реалізовувався цей проект і чи він до цього часу діє? Він реалізовувався у 2017 році. Так, він діючий, вони постійно щороку випускають нові мультфільми. Перший мультфільм, який вони запустили, був презентований на форумі економічного розвитку Хмельницького, саме про місто Хмельницький. В минулому році вони випустили мультфільм про черепашку і про її життя у місті. І, наскільки я знаю, зараз вони готують теж новий випуск нового мультфільму. Ще один такий креативний проект – це був проект громадської організації «Сучасна Україна», це «Небесний Проскурів». Хлопці оцифрували місто Хмельницький, їм вдалося переложити життя міста в цифровий формат. Можна зробити 3D-екскурсію, прогулятися 3D-екскурсією по місту за допомогою 3D-окулярів. Ці окуляри зараз вони знаходяться в бібліотеках міста, в музеї міста. Будь-хто, всі бажаючі, хто хоче, хто має змогу, за допомогою смартфона і 3D-окулярів зможе здійснити такий 3D-тур містом. Мікропроект «Модні», який дозволяє молодим дизайнерам креативити, показувати свої колекції, виходити на публіку, здобувати певні перемоги. Мікропроект, наприклад, в цьому році вперше був реалізований мікропроект для діток з інклюзією. Мікропроект називається «Окрилені ангели». Реалізовувався він 1 червня символічно, до Дня захисту дітей. Поряд з професійними моделями на подіум виходили дітки. Дизайнери спеціально для них розробляли костюми, моделі, які підлаштовувалися під них, під їхні рухи. Дуже чудовий проєкт, багато позитивних відгуків. В мережі інтернет, Фейсбук, в Ютубі дуже багато відеороликів. Чудовий, креативний, чудовий проєкт. Ще один проєкт – сумки Zero Waste громадської організації «Територія». Він трошки випередив свій час, тому що зараз ми знаємо, що ми всі боремося з пластиком, в нас відкрито гуфі-центр. А хлопці скреативили у 2018 році, запропонували з банерів міста, з фестивальних банерів, з рекламних банерів робити сумки, які потім можна використовувати, там, брати з собою на пікнік, ходити до магазину, на ринок. І зараз це може знадобитися, якраз коли мережі почали відмовлятися від пластикових пакетів. Будемо сподіватися, що надалі це буде продовжуватись, і отакі от пропозиції будуть, ну, актуальними. От перша програма громадської ініціативи діяла з 16 по 20 рік, потім її продовжили, і от тепер ви, ну, вже користуєтесь програмою, реалізовуєте розрахованою на з 21 по 25, так? Чим ця нова відрізняється від попередньої? В попередній програмі участь брали громадські організації та ініціативні групи громадян. Зараз залишилися лише громадські організації. Ініціативні групи громадян
відмовилися від участі, тому що зараз в міській раді діє ще один проект, паралельно бюджет участі, де безпосередньо громадяни міста можуть реалізувати власні ідеї. А для громадських організацій залишилась програма «Громадські ініціативи». В цьому різниця, але суть цієї програми залишається тією, що і була. Так, окресліть трошки більше, будь ласка, у чому, власне, ця суть, задля чого реалізовуються ці проекти і залучаються громадські організації? Ця програма дає змогу акумулювати зусилля як міської ради, так і громадських організацій. Створюються цікаві проекти, які покращують, прославляють місто Хмельницький. Суть програми в чому? З міського бюджету, з бюджету громади надається співфінансування у розмірі 200 тисяч гривень на реалізацію одного проекту. Але обов'язковою умовою є забезпечення власного внеску громадської організації. Це рівно 15% від загальної вартості самого проекту. Тобто мікропроект виграє, стає переможцем конкурсу. І відбувається фінансування у два етапи. Спочатку з бюджету громади виділяється 50% від цієї суми, громадська організація реалізовує свій мікропроект, надає фінансовий звіт, і у разі повної реалізації мікропроекту тоді міська рада ще дофінансовує їх на решту суми 50%. Якраз спочатку цього місяця у рекреаційному центрі «Берег Надії» запрацювала соляна кімната. Це одна із реалізованих за минулий рік громадських ініціатив. Понад 30 людей вже мали змогу оздоровитись безкоштовно. Далі буде більше, так розповів заступник директора центру Вадим Панчішко. Нашій колезі Вікторії Мельник. Вона робила звідти сюжет. Пропоную фрагмент подивитись і продовжимо розмову. Хмельничанка Ніна Попель розповідає, безкоштовно лікується в рекреаційному центрі «Берег Надії». Каже, має проблеми зі здоров'ям. Лікар призначив перебування у соляній кімнаті. Цю процедуру проходить третій день поспіль. Кімната позитивно впливає, дуже позитивно впливає, відпочиває. Ну, тут і музика приємна. Ми тут собі пошуткували, побули, подихали. Медична сестра Ольга Саволюк вмикає галогенератор. За її словами, апарат регулює концентрацію солі у повітрі. Перші процедури, каже Ольга Саволюк, тривають по 15 хвилин. Наступні дні пацієнт може перебувати у кімнаті 30 хвилин. Сама сіль, вона в основному, як таких особливих протипоказань немає, адже це йде очищення дихальної системи у зв'язку з тих людей, які є алергічні захворювання, які часто хворіють простудними захворюваннями, алергічними ринітами, синуситами. Ольга Саволюк каже, люди проходять лікування після обіду. У кімнаті одночасно можуть перебувати 5 пацієнтів. Заступник директора рекреаційного центру Вадим Панчішко розповідає, кімната запрацювала 4 січня. Її площа 17 квадратних метрів, стіни та стеля викладені блоками кам'яної солі та кристалами. Підлога всипана м'якою сіллю, яку, за словами Вадима Панчішко, привезли з Луцька. 3 тонни солі м'якої та 3,5 тонни солі кам'яної. Сіль потрібно було приклеювати. Бачите, вона така от, її в принципі можна так щухувати. Також проводилися роботи по вентиляції, по опаленню, по протипожежні заходи також були якби включені, і освітлення. Перебування у соляній кімнаті безкоштовне для певних категорій населення, каже Вадим Панчішко. Члени АТО ОС, їхні сім'ї, тобто жінки, діти, це інваліди 1, 2, 3 групи, це діти з інвалідністю, особи похилого віку, це ті, яких дохід не дорівнює більше, ніж 1,5 прожиткових мінімумів. Проєкт такої кімнати виграв у громадських ініціативах, розповідає заступник голови правління Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану Ігор Зозуля. За його словами, кімнату побудували за гроші з міського бюджету. Це 199 тисяч 280 гривень та кошти спілки. Ми зібрали як благодійні внески, хлопці допомагали, 40 тисяч гривень по цьому мікропроєкту, так воно було і передбачено, як внесок від громадської організації. От щодо, власне, внеску від громадської організації, чуємо, що зібрали члени громадської організації 40 тисяч, можливо, вже напрацювали якісь рекомендації, як громадській організації зібрати необхідну суму? Ну, в першу чергу, це повинні бути власні внески членів громадської організації.
якщо проект готується, то в принципі громадська організація повинна знати, що вона повинна забезпечити власний внесок. Також це можуть бути і благодійні кошти однодумців, не благодійні кошти як спонсорські кошти, а саме благодійні кошти, кошти як однодумців, щоб вони йшли у власний внесок громадської організації. Можу порадити спробувати громадським організаціям участь у краудфандингових платформах. Це такі онлайн-платформи, де громадська організація може розмістити свій проект, свою ідею і закликати користувачів мережі інтернет до донейтів, до коштів на цей проект. В принципі, от. Уже були такі приклади, залучали отакі можливості учасники от цієї програми? Цього я вам не скажу, тому що це на власний розсуд громадської організації, як вона має забезпечити власний внесок. Головне, щоб він був на момент реалізації. Цей внесок має бути, ви кажете, на момент реалізації. Так. Тобто на момент подачі документів це ще не обов'язково, щоб ці кошти були? Чи вже бажано? Бажано, щоб вони вже були на рахунку громадської організації. Але, в принципі, якщо громадська організація впевнена, що вона зможе там зібрати їх протягом там, місяця, двох, трьох, то такий варіант можливий. Ще уточню, усе ж таки, це мають бути от фізично кошти, чи якщо це має щось робитися, от, типу, наприклад, соляної кімнати, чи може це бути в матеріалах, ці кошти, наприклад, цих 15%, чи в якихось роботах? Так, програмою передбачено не фінансовий внесок, але він повинен бути підтверджений документально. Угу. Наприклад, там актами виконаних робіт. Ми говорили про те, що вже програма оновилася, прийнята на 21-25 рік нова, а те, що стосується фінансування, обсяги фінансування з бюджету громади, чи змінилася ця сума от за ці роки? Так, на 2022 рік передбачено 2 мільйони гривень з бюджету громади, у 2021-му був 1 200 000, а в попередні роки був 1 мільйон гривень. Це пов'язано з тим, що зростає якість самих проєктів і збільшується їх грошова вартість. А те, що стосується якості написання проєктів, як змінилась вона от за час існування цієї програми? Досить таки змінилась, тому що перші проєкти, які подавалися на конкурс, були такі прості, без економічних складових, без соціальних складових. Зараз набагато якісніше громадські організації почали писати ці проекти. Ну і змінилися самі умови програми. Вони стали більш жорсткішими. А чи збільшилась, чи може через те, що умови стали жорсткішими, зменшилась кількість претендентів на участь у цій програмі? Ні. Кожного року більше і більше. Ми починали з 20-30 проєктів, зараз близько 40-50 йдуть на конкурс. Це торік було близько 40-50, так? Так. От пройдімося якраз по переможцях минулорічних. Угу. Ви вже зауважили, їх було 9. Чи є серед них представники сіл, які увійшли до Хмельницької громади? Бо ж це вже в 21-му році якраз завершення децентралізації і доєдналися, скажімо так, села, або представники сіл, або, можливо, на території якихось із сіл реалізовувалися проєкти? Ні, на жаль, в 2021 році у нас не було таких проєктів. Ми дуже очікуємо, що в 2022 все-таки будуть перші пілотні проєкти. Чому так сталося, важко відповісти. Можливо, через те, що у 2021 році для них це була досить велика нагрузка, все одразу, і тут ще потрібно шукати громадську організацію, яка би подала би проект, який би реалізовувався на території тієї чи іншої громади. Тому дуже очікуємо на 2022 році. Сподіваємося, що такі проекти будуть, вони будуть цікаві і будуть корисні. Звернула увагу, що от в 21-му році так регбісти активізувались, чи вже мають і мобільну трибуну, і спортивний хаб. А що особливого такого було у їхніх проєктах, що вони перемогли, і такого, чого не було у інших спортсменів? А чи інші спортсмени і не претендували на участь, на перемогу? Наші регбісти, вони досить активні. Мені здається, що вони беруть участь у всіх конкурсах, які проводяться не тільки на території міста Хмельницького, а взагалі по Україні. Що особливого, наприклад, мобільна трибуна, її можна використовувати не тільки на змаганнях з регбі, можна використовувати і на інших спортивних змаганнях. Вона є переносною, не стаціонарною. Вона забезпечує стадіони там, де немає місць
сидіннями для відвідувачів, для самих спортсменів, можна спокійно переодягтися, перепочити. Спортивний хаб міста Хмельницького – теж цікавий проєкт, інноваційний. В цьому році вони в рамках мікропроєкту по громадських ініціативах реалізували волонтерські проєкти з дітками, проводили спортивні змагання, знайомили діток дитячих садочків зі спортом, безпосередньо з регбі. Така от у них креативність. А те, що стосується інших видів спорту, беруть участь, але не перемагають, чи і не беруть участі? Не беруть участі, в переважній більшості. Не беруть, не знаю чому, можливо, соромляться, можливо, бояться, але, в принципі, немає нічого важкого. Аплікаційна форма проєкту досить легка, її легко заповнити. Єдине, що, можливо, проблеми з бюджетом будуть виникати, там статті витрат, які розписати, і з власним внеском. Скоріше всього, що це забезпечення власного внеску і є таким стоп-моментом, коли інші громадські організації не подаються. Ще побачила клуб «Когут». Спортивне місто. Так, вперше подавався в цьому році. Теж вони, хлопці, придумали мобільний ринг для проведення змагань з боксу, з кікбоксингу. Теж його можна влаштовувати на відкритому повітрі, там, в центрі міста, на пляжі. Він не стаціонарний, він мобільний, легко перевозиться, переноситься. І не тільки він є у власності не тільки громадської організації, інші громадські організації теж можуть домовитися з клубом «Когут» і попросити їх надати в оренду, так би мовити, цей ринг для проведення змагань. От два із дев'яти проєктів задля дітей з інвалідністю. Так. Про один ви вже згадали, участь у модному показі. Про що інший? Інший облаштовувався інтерактивна кімната. Придбали інтерактивну дошку, екран, і проєктор, і комп'ютер. Ці всі речі будуть використовуватися для реабілітації діток з інклюзією, з інвалідністю, для їхнього подальшого розвитку, навчання. Ще уточню такий момент. Ви кілька разів акцентували увагу, що оці реалізовані проєкти, вони не розраховані, наприклад, тільки на членів якоїсь громадської організації або якоїсь виду спорту. Так? Це є під час написання і подачі проєкту. На цьому обов'язково має якось акцентуватися увага? Так, звичайно. Про те, що це не для обмеженого кола якогось. Так, так, всі проєкти, вони повинні бути загальнодоступними. Вони не є власністю певної громадської організації, яка подала цей проєкт. Ним може скористатися будь-хто, будь-який громадянин, будь-яка інша громадська організація. Бачу, серед переможців модні. Ви теж згадували про цей проєкт. І бачу вже не вперше. Ну, утретє, мені здається. А так можна, от, щоб щороку один і той самий проєкт брав участь і перемагав? Я не скажу, що в нас є такі проекти, які перемагають щороку, але є певні проекти, які перемагають з періодичністю. Наприклад, модні, вони раз в два роки вони перемагають, беруть своє, тому що наше місто – це місто легкої промисловості, у нас багато дизайнерів, яким це цікаво і для яких цей проект є потрібним. Мені здається, у 2018 році в рамках проєкту «Модні» організовувався конкурс серед молодих дизайнерів з грошовим призом. Саме от грошовий приз – це і був власний внесок громадської організації, яка тоді подавала цей мікропроєкт. Для молодих дизайнерів це розвиток, це можливість показати себе, відкрити себе для світу, моди, також скооперуватися, зробити якісь спільні проекти, спільні покази. Але такого обмеження, що одного разу переміг, наступного разу не можеш із тим самим проєктом, такого немає обмеження. Чи все ж таки щось нове має закладатися в тому ж проєкті з тією ж назвою? З 2021 року і по 2025 рік в програмі є обмеження, що один той самий проєкт не може подаватися на конкурс два роки поспіль. Громадська організація одна і та сама може брати участь, а от вже однакові проєкти – ні. В попередній програмі так, такого обмеження не було. В принципі, основа проєкту могла бути та сама, просто з новими пріоритетами, з новими інноваціями, можливостями проєкт міг подаватися. Тобто не можна два роки поспіль, а через рік? Через два. Можна, ага, через тоді два. Можна буде.
Так, зрозуміло. Громадська організація, якраз ви кажете, що громадська організація може тільки з різними проєктами. От громадська організація «Світанок» торік перемогла із проєктом «Затишне коло». Якраз хочу сказати про те, що це не вперше, і далі про це поговоримо. А про що цей проєкт «Затишне коло»? Громадська організація реалізувала на території в приміщенні Хмельницької міської дитячої лікарні спеціальну кімнату для батьків, діти яких перебувають у стаціонарі лікарні. Тобто там можна відпочити батькам, які довго, на жаль, довго змушені перебувати у лікарні, поїсти, там передбачений телевізор, робота з психологом. Проект потужний, цікавий і потрібний в наших реаліях, на жаль. А от керівниця цієї громадської організації «Світанок» Олена Голяк нарахувала 6 перемог у програмі громадські ініціативи. Пригадала, з чого все починалось, і поділилась секретами успіху своєї організації. Перші проекти у нас були такі, це ми видавали сумку породіллям в пологи. От зараз є бебі-бокс, по суті можна сказати, що це якась така, от як наша ідея була, тому ще тоді не було цього, ми давали на пологи, на діткам, ну все, що жінці необхідно в пологи. Але не всім жінкам, а лише малозабезпеченим, дружинам учасників АТО, ну тим, хто цього потребує. Тобто, да, це було єдиноразово, але вони досі згадують, вони є всі нашими волонтерами, тобто це дало такий початок нашому світанку, тому що це сплотило жінок у бажанні допомогти іншим. Це був такий старт, скажімо, на цих громадських ініціативах стартувала власне наша громадська організація. У нас це більш, ну якби, творчість, тому що це від пацієнтів, від батьків, і це те, чого не вистачає. Наприклад, ми йдемо в лікарню, ми дивимося, що на даний момент немає там кімнати для стіджування, мамам некомфортно чи ще чогось. Ми бачимо проблему, але очима не лікаря, а очима пацієнта, очима тої стурбованої, скажімо, мами, стурбованих батьків, і ми намагаємося щось внести, якусь таку частинку тепла, частинку затишка, ну, для містян наших, тому що ну, хочеться, звичайно, щоб всі діти були здоровими, але це для наших дітей, чужих дітей не буває, от тому ну, творчість в цьому, творчість у піклуванні про інших. Перш за все, потрібно довести те, що чим більше людей потребує саме цієї якоїсь ініціативи, ідеї, відкритість. Це має бути доступність цього проєкту. Тобто це не має бути якийсь там для 5-6 чоловік, які можуть скористуватися. А чим більше людей може мати доступ до цієї ідеї, ініціативи, чим більше людей має підтримати цю. Тому ми робимо опитування зазвичай. У нас є групи батьків міста Хмельницького. Чи хотіли б ви, наприклад, щоб було там і там от, щось таке цікаве. І ми дивимося, чи потребує наша ідея реалізації, чи можливо це для, ну, чи цього взагалі не потрібно. Тобто ми, перш за все, ми дивимося, чи наш проєкт ну, набуде якоїсь, скажімо, цінності серед людей, чи є потреба. Потім ми, звичайно, намагаємося, щоб це було відкрито, актуально. Ну, і тоді це вже механічно там написати, прорахувати. Звичайно, є дуже багато труднощів, тим більше з кожним роком їх все більше. Не приховує Олена, що з труднощами доводиться стикатись, і ви зауважили, що жорсткішими стають умови, і от серед іншого назвала Олена те, що ціни змінюються, і вартість послуг, відколи перемагає проєкт, і відколи виділяються кошти для його реалізації. І знову ж таки той момент, який ви теж зауважували, що спочатку 50%, а вже після того, як приймається проєкт, то решта 30%, так? От скажіть, чи траплялись, чим обумовлене було отаке рішення? Чи це стимулювання, чи це знову ж таки, ну, скажімо, чим обумовили таке рішення? І чи бували такі випадки, що проєкт реалізовувався, але не приймали його, відповідно, не виплачували тих коштів, ну, решти коштів? В принципі, так, за весь час дії програми у нас було 2 випадки, коли проекти взагалі не реалізовувалися. Це в позаминулому році, у 2020 році, не був реалізований проект громадської організації «Територія». Мікропроект мав назву «Стоп наркотик».
Чому не реалізувався? Тому що якраз тоді в той час була досить складна епідеміологічна ситуація в місті, а проект передбачав залучення великої кількості громадськості, особливо молоді. Тому проект не реалізувався, і кошти, які були на нього виділені, повернулися в бюджет громади. І на початку дії програми, у 2016 році, якраз перший пілотний рік програми, не реалізувався проект «Історія нашого міста», тому що громадська організація не змогла забезпечити власний внесок. Таким чином, кошти також повернулися тоді ще в бюджет міста. Наразі, зараз таких великих проблем з забезпеченням власного внеску у громадських організацій не виникає. Звісно, вони стикаються з тим, що змінюються ціни на момент подачі проекту, на момент реалізації, але практика показує, що вони це вирішують власними силами за рахунок власного внеску. У нас досить часто буває таке, що заявляється один власний внесок, а по факту вже реалізації мікропроекту власний внесок збільшується. Громадські організації покривають частину коштів у разі, якщо змінюються ціни. А оцей от момент, коли спочатку проєкт приймається, а потім решта коштів, передбачених на проєкт міського бюджету, доплачується. Чи не трапляється такого, що на етапі прийняття цього проєкту бачите, що щось не те і не приймається, або з якимось відтермінуванням приймається, чи охоче йдуть на допрацювання недоліків, якщо такі виявляють? У нас було декілька таких моментів, але всі ці спірні питання вони виносяться на конкурсну комісію. Конкурсна комісія колегіально вирішує, чи надавати фінансування мікропроекту, чи ні. Безпосередньо на етапі самої перевірки мікропроектів складається фінансовий звіт. Якщо в громадській організації виникли проблеми, і вона не може забезпечити власний внесок, або, до прикладу, закупила не ті товари, або які вона передбачала в бюджеті мікропроекту, комісія може прийняти два рішення – або не дофінансовувати, це один з кращих варіантів, або взагалі зобов'язати громадську організацію повернути кошти до бюджету. У нас був такий теж випадок, у 2017 чи 2018 році громадська організація реалізовувала проєкт, він називався «Час Т» по облаштуванню простору для аматорського театру. В бюджеті були заявлені одні позиції товарів, а по факту, коли прийшла комісія на перевірку, то виявили зовсім інші товари. І громадська організація повернула саме ту різницю коштів, по якій вони закупили інші зовсім товари, до бюджету міста. Зараз, зважаючи на таку практику, що умови жорсткіші, громадські організації знають, що вони можуть бути недофінансовані або взагалі зобов'язані повернути кошти до бюджету, вони виконують ці умови і забезпечують, в принципі, сталість проєкту такого, як вони подавали на початку. Буває таке, що вони хочуть внести зміни до бюджету, тоді вони пишуть лист на голову комісії з проханням внести зміни до бюджету, але в рамках того бюджету, який вони подавали. Тобто більше вони не можуть попросити і менше теж вони не можуть зменшити цю. А взагалі максимальна сума на реалізацію проєкту, яка виділяється? 200 тисяч гривень з міського бюджету. А ви зауважували, торік, наприклад, подавалося кілька десятків, там понад 40 проєктів, виграло 9. От ті проєкти, які не виграють, в яких моментах найчастіше не допрацьовують? В бюджеті. Не можуть правильно сформулювати статті витрат бюджету, і в них немає такої фінансової можливості підтвердити власний внесок, тобто він не обґрунтований, або взагалі не орієнтуються в ринкових цінах. Щоб подати проект, потрібно прочитати, проаналізувати цілу кучу літератури, прайс-листів, опрацювати всі ці цифри, бюджет. Інколи буває таке, що просто пишуть від себе ціну, не орієнтуючись зовсім таке на ринкові. От щороку визначається пріоритетний напрямок. У 20-му був креативний Хмельницький, у 21-му – креативна громада. Чому стільки уваги креативності? Пріоритетні напрямки, вони визначаються конкурсною комісією з огляду на реалізацію попередніх проєктів попереднього року. І, як показує практика, досить таких проєктів, які спрямовані на щось нове, створення чогось нового, тому саме і креативність. Уже знаєте,
який напрямок буде у цьому 22-му році? Ні. Засідання конкурсної комісії планується на 1 лютого, і я думаю, що, скоріше всього, тоді буде прийнято пріоритетний напрямок. Буквально ще півтори хвилинки до завершення. Ви кажете, на 1 лютого планується засідання конкурсної комісії. Це означає, що це уже старт для учасників, для подачі проєктів, чи це ще не старт? В принципі, так. 1 лютого конкурсна комісія повинна приділитися з рамками проведення конкурсу, з датою початку і датою завершення. Як правило, це конкурс оголошується на наступний день після засідання комісії. Ага, тобто цього року буде дещо раніше, ніж було в попередньому, так? І буквально кілька таких рядків рекомендацій, на що звернути увагу учасникам, які претендують усе ж таки на перемогу в цьому році? На що звернути? На бюджет, на кошти, на можливість забезпечення власного внеску, на цікавість проєкту, на сталість проєкту, на можливість його подальшої реалізації. Не обов'язково проект має закінчитися у 2022 році. Бажано було, щоб він проживав і далі своє життя. Ну, так само, як у нас було з анімаційною лабораторією. Він і досі він живий, він цікавий, багато учасників, багато охочих. Так само проекти регбістів, вони не закінчуються, вони постійно продовжуються, удосконалюються. Можливо, навіть вони стартують з проєкту громадської ініціативи, а далі вже вони самостійно себе вже розвивають. Дякую, пані Марино, за роз'яснення, за приклади цікаві наведені, за участь у нашому етері. Про громадські ініціативи, як і які реалізовуються у Хмельницькій громаді, ми спілкувалися із головною спеціалісткою управління економіки Хмельницької міської ради Мариною Дудар. Усім дякуємо за увагу і гарного вечора.